Голова Одеського ОВА Олег Кіпер найближчими днями має оприлюднити рішення стосовно відкриття пляжів для відпочивальників. Він повідомив, що розглядається відкриття пляжу в Ізмаїльському районі, але найбільше локацій буде в Одеському. Пов'язано це із умовами безпеки. Чи не бояться люди зараз відвідувати пляжі, ми запитали в одеських відпочивальників. Я точно ще сезон не розпочала, купатися ще не наважуюсь, але можливо на цьому тижні. Ну, я вчора приїхала, вчора помочила ноги, а сьогодні я купалась, плавала. Прям годину такого якогось давнього-давнього кайфу, тому що дуже давно такого не було, і для мене якось це дуже ресурсно. Попала в відпуск, вирішила вийти на море, тому що вже і дитину обіцяла, сидить, грається, купається. Да и сама, в принципе, отдохнуть, потому что на работе устал. Честно, есть страх, но ну, все же, как бы, ну давайте как бы не будем жить, да, с этой войной. Я понимаю, как бы, да, военное положение в, войне, в стране война, но как бы жить тоже на этом не заканчивается. Скажем так, зараз страшно не только на пляже, тому не дуже боюсь. Якщо повітряна тривога, то треба йти в укриття. Але я ж сказала, вже укриття не дуже близько. Зараз ще, і, скажімо так, волни дуже сильні, можна ще й потонути. Тому тут не тільки треба дотримуватися, коли повітряна тривога, наразі просто потрібно дотримуватися правил. Звісно, ми інформуємо місцеву владу щодо можливих небезпек, пов'язаних з морем. Але в будь-якому разі рішення щодо відкриття або невідкриття пляжів ухвалює виключно місцева адміністрація. Це не є прерогативою Збройних сил України, Військово-морських сил, відповідно. Так, звісно, ми постійно контролюємо, але тим не менш небезпека все одно залишається. Тому що повномасштабної операції з розмінування Чорного моря не проводилося з відомих причин. І, по-друге, звісно, після того, як відбуваються погодні зміни, наприклад, той самий шторм, деякі вибухонебезпечні предмети, зазвичай, після цього, можуть змінювати своє місцеположення. Наприклад, їх може викидати у прибережну смугу або на узбережжя. Сейчас создаются комиссии по открытию пляжей, здесь во главе с военной администрацией, и они определяют нормы, что должно быть на пляжах. Наша работа, она круглогодичная, это патрулирование побережья, оказание своевременной помощи терпящим бедствия, а также такие разговоры с отдыхающими о правилах поведения вообще на воде. Употребление алкогольных напитков обязательно исключить. Море есть море, это не водоемы обычные. То есть не все понимают, это волна. Их может быть 20 нормальных и одна унесущая. В шторм не выходить, не подходить к морю близко, можно издалека фотографироваться. То есть все эти экстремальные походы на пирсы, на траверсы, они заканчиваются плачевно. У нас есть мегафоны, мы объявляем и воздушные тревоги. То есть наша работа заключается, там, выйдем на траверс, предупредим, что волна, покиньте траверс. Эта вышка предназначена для зорового спостережения за акваторией моря. То есть все предметы, которые выявляются, сразу же команда подается к нам, мы связываемся с военными, с пограничниками, тут же это все уже отрабатывают. В сезон это будут спасательные посты прямо на траверсах. Там будут постоянно несколько наблюдателей смотреть за мором. И также эти вышки. Плюс к этому и патруль постоянный. То есть они у нас на технике, квадроцикл, мопед.